Що, коли і де спонсороване кредитівкою «Союз». Новини, факти, коментарі з України і усього світу. «Міст» – нова тижнева газета для всіх, хто читає рідною мовою. Читайте тижневик «Гомін України». Тут ви знайдете новини з України, громадські повідомлення, цікаві інтерв'ю та зустрічі. Газета «Гомін України» – це наша сучасність. For a fresh, new and informative view on Ukrainian life, read «Здоров», the magazine of Ukrainian things. «Здоров». You either get it or you don't. Ліга українців Канади влаштовує свято героїв в неділю 5 липня на оселі Сум-Веселка, початок о годині 10:30 зранку. Українська світова спілка професійних учителів влаштовує свою третю конференцію в Інституті Святого Володимира завтра о годині 10 рано. Суспільна служба українців Канади в Торонто проводить щорічну громадську лотерею, фонди якої призначені на дальшу підтримку харитативних програм при суспільній службі. Культурна асоціація «Україна» запрошує всіх на 24-й річний міжнародний фестиваль «Villages Festival» у Брентфорді, який буде проводитись по 11 липня. Український денний табір «Соняшник» на оселі Київ відбудеться в дві зміни – 6 до 13 липня та 13 до 17 липня для дітей віком від 6 до 13 років. За дальшими інформаціями дзвоніть на телефон 534-2776. Конгрес українців Канади відділ Торонто влаштовує другий щорічний український фестиваль в околиці Blue West Village 22 серпня і пошукує добровольців та зацікавлених брати участь у фестивалі. Звертайтеся за інформаціями до канцелярії Кук на телефон 762-9427. Комітет за справедливість при Конгресі українців Канади повідомляє, що пожертви на політичну акцію в обороні доброго українського імені в Канаді можна скласти в бюро Кук в Торонті. Товариство українських канадських професіоналістів і підприємців Торонто влаштовує харитативний гольфовий турнір 19 серпня на полі Kleinberg Golf and Country Club. За інформаціями дзвоніть на телефон 239-7733. Бібліотека Інституту Святого Володимира влаштовує виставку «Чумаки і чабани», яка проводиться до 31 липня в інституті. За інформаціями дзвоніть на телефон 923-3318. Молода дівчина з України Олена Анасов, яка потерпіла від Чорнобильської катастрофи, звертається за підтримкою до української громади у лікуванні лейкемії. Пожертви можна скласти у всіх відділах кредитових спілок. Суспільна служба українців Канади філія Торонто повідомляє, що наступні сходини світлиці відбудуться в середу 8 липня о годині 2 пополудні в домівці суспільної служби. Тема зустрічі – 8 тижнів до здоровішого життя. Інститут Святого Володимира запрошує дітей віком від 6 до 13 років на літній табір на Спаданні – мандрівки по світі за 10 днів. Табір проводиться від 10 до 21 серпня, денно від 9:30 рано до 4:30 пополудні. За інформаціями дзвоніть 923-3318. Будьте з нами в контакті. Просимо надсилати громадські оголошення найпізніше до вівтірка факсом 416-762-4880. Читайте тижневик «Новий шлях». Тут ви знайдете найновіші вістки з України та за допомогою нового шляху ви знайдете працю або житло. «Новий шлях» – це ваша газета. Передплачуйте український гумористичний журнал «Всесміх». Журнал для всіх, хто любить сміх. Читайте незалежний український тижневик «Україна і світ». Тут ви знайдете вісті з України, новини світу та аналітичні статті. «Україна і світ» – ваш зв'язок з Україною і світом. Надіємося, що ця передача не була сумною. І ще раз пригадуємо нашим глядачам про конкурс анекдотів, карикатур та гуморин. Сміймося на здоров'я! Надсилайте ваші анекдоти на адресу контакт 21-18А, Bloor Street West, Toronto, Ontario, M6S1M8. Число факсу 769-4880. Прощаємося з вами жартівливим танцем у виконанні танцювального ансамблю «Десна» «Баба бабі сказала». І не забувайте, перед тим, як посміятись когось, варто посміятись над собою. До побачення!